Сьогодні на сесію міської ради в Мукачеві зібралося 28 обранців. На порядку денному близько 40 пунктів. Депутати ухвалили рішення, що стосується підтримки будівництва модульного містечка для захисників, на що спрямують 15 мільйонів гривень. Прийняли рішення про співфінансування обласної програми по розбудові військового модульного містечка і по обласній програмі щодо безпечне Закарпаття інформаційної системи. На це також були виділені відповідні кошти. Зокрема, кошти також виділили на укомплектування реабілітаційного центру. Відповідне обладнання потрібне для запуску центру на повну потужність. Сьогодні ми прийняли ряд важливих програм. Це стосується в основному військових. За різними програмами ми роздали кошти і для військових частин. Зокрема, спрямували кошти і для військового госпіталя, для закупівлі відповідного обладнання для реабілітації військових. Кошти отримують і військові, зокрема для покращення умов внесення служби структурних підрозділів військової частини А-3719, А-2062 та А-4638 на 2024 рік. 60 мільйонів також отримує 3-я штурмова бригада, 23 мільйони гривень для облаштування військових об'єктів, понад 8 мільйонів гривень для підрозділу безпілотників «Птахи Мадяра». Рішенням депутатів фінансову підтримку з бюджету отримує Мукачівська районна рада, державний орган, отримає близько 5 мільйонів гривень. Була розроблена програма фінансової підтримки діяльності Мукачівської ради на 2024 рік. По даній програмі передбачено загальне фінансування в сумі 4 мільйони 230 тисяч гривень. Зокрема, на покращення матеріально-технічної бази, на оплату комунальних послуг, на оплату послуг зв'язку та на оплату праці працівників районної ради. Прошу підтримати даний проект рішення. На сесії одноголосно підтримали та затвердили програми розвитку малого та середнього підприємництва на території громади. Також місцеві обранці заслухали підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку за 2023 рік. Відділом економіки розроблено програму розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Програмою передбачається співфінансування, компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозбереження за рахунок місцевого бюджету суб'єктам господарювання, що здійснюють свою діяльність на території Мукачівської територіальної громади в сумі 180 тисяч гривень. Депутати розглянули всі пункти порядку денного та підтримали розвиток програм для забезпечення життєдіяльності громади. На наступну сесію місцеві обранці зберуться в останній вівторок лютого.